Привіт, мене звати Дмитро Радзецький, і це відео я створюю спеціально для того, щоб розказати, як проходив запис концерту для гітари з оркестром Антоніо Вівальді. Антоніо Вівальді – видатний італійський композитор 17-18 сторіч, один з найяскравіших представників музики барокко. Вважався віртуозним скрипалем. Оскільки лютня в ті часи вважалася дуже популярним інструментом і яка вже тоді проклала шлях для створення шестиструнної гітари в Європі, то Вівальді не уникав можливості використати лютню в своїх творах. По-перше, це пов'язано з домінуючою в творчості Вівальді музичною формою кончерто гроссо – концерт для оркестру з солюючим інструментом, в якому солісту завжди акомпонувала група музикантів, яку називали бассо контінуо. На сучасну музичну мову це можна було перекласти як ритм-секція. І ось в ту барокову ритм-секцію традиційно входила віола да гамба, яку зараз найчастіше замінюють віолончеллю, клавесин і саме лютня. Саме такий склад інструментів в групі бассо контінуо Вівальді використовував регулярно. Але Вівальді не обділив лютню грою виключно у складі бассо контінуо. Для солюючої лютні з камерним оркестром Вівальді написав 2 кончерто гроссо і 2 тріо сонати. Усі ці твори були написані Вівальді, коли йому вже стукнуло півстоліття, в 30-ті роки 18-го сторіччя. В ті часи, завдяки успішним контрактам по написанню музики, йому вдавалося багато подорожувати, приймати участь в репетиціях і постановках його творів, а також задля налагодження плідних творчих зв'язків. І ось в одну з таких поїздок в Богемії, на території сучасної Чехії, був написаний один з найвідоміших концертів Вівальді, як загалом, так і, зокрема, в лютневому гітарному мистецтві – концерт для лютні ре мажор. Як і усі кончерто гроссо у Вівальді, цей концерт складався з 3 частин – швидка, повільна, швидка. Контрастна форма, в якій Вівальді досяг високої майстерності. З особливостей саме музики цього концерту можна виділити типову і впізнавану мелодику і каданси, що притаманні музиці Вівальді. Перша і третя частини написані у формі ритурнелі, музичної форми, якій притаманне постійне повторення і повернення. І друга частина – одна з найпопулярніших мелодій для гітари, яку на рівні з другою частиною концерту Хоакіно Родріго «Аранхуес» часто використовують в мелодрамах для опису романтики або світлої меланхолії. Написано в дуже повільному темпі, що дуже яскраво контрастує з рештою частин. Кубинський письменник Алехо Карпентьєр в 1974 році написав повість «Концерт бароко», в якому вигадані і перемішані в чудернацькому порядку події відтворюють реальні історичні персони, серед яких був і Антоніо Вівальді. І саме вигадана Карпентьєром в його книзі саркастична фраза, яку він вклав у вуста Георга Фрідріха Генделя, що Стравінський сказав, що Вівальді 60 разів переписував один і той самий концерт, як найкраще відображає творчість Вівальді, при цьому жодного разу не принижуючи його гідність, адже нехай вся музика Вівальді і схожа, але все одно неповторна. І зараз я поспілкувався безпосередньо з першим виконавцем цього концерту вже в незалежній Україні, моїм батьком Юрієм Радзецьким. Розкажи просто все, що ти пам'ятаєш про те, як ти почав працювати над цим концертом, яка була ідея, чому, коли. Це було на початку 90-х років. Намагався багато грати, багато вчити музики і якось поставив таке сам собі питання: якщо я професійний виконавець, професійний гітарист, професійний фахівець, то повинен зіграти хоча б один якийсь концерт для гітари з оркестром, і зупинив свою увагу на саме концерті ре мажорному Антоніо Вівальді. Чому? Тому що це один з 2 самих граємих концертів для гітари з оркестром поруч з концертом «Аранхуес» Хоакіно Родріго. Разом з диригентом і викладачем Дніпропетровської академії музики Володимиром Овчаровим підготували, виступили з цим концертом в музичному училищі тоді. Потім через деякий час підготували студійний запис.
почав ти працювати, думати, грати, вибирати редакції десь приблизно в 93-му? Ну, десь так, да. Тому що я пам'ятаю, як здається, мене мама приводить з дитячого садочка в 93-му році, умовно, да? І я пам'ятаю, як ти тоді слухав цей концерт, починав його готувати, там сидів, переписував собі ноти. І я тоді був переконаний тим, що я вважав себе першим виконавцем концерту Вівальді в Україні. Але згодом дізнався, що десь у 70-х роках запис цього концерту зробив Петро Полухін. Я трошечки заспокоївся у відношенні свого перворідства цього концерту. Але, скажімо так, це була перше прем'єрне виконання цього концерту у незалежній Україні. Вперше цей концерт був виконаний і записаний в Києві в 1976 році гітаристом Петром Полухіним і камерним оркестром під керівництвом Святослава Литвиненко. Після першого виконання і запису батьком цього концерту в незалежній Україні за останні 20 років нам вдалося виконати цей концерт безліч разів у найнесподіваніших аранжуваннях і трактовках. Так, у 2002 році, коли Сергій здавав випускні екзамені в Дніпропетровському музичному училищі, на екзамені з диригування він диригував саме першу частину цього концерту у перекладенні для оркестру народних інструментів, і партію соло-гітари грав наш батько. Переклад робив Юрій Федотов для оркестру народних інструментів і Ольга Коваленка, світла пам'ять цьому фахівцю. Саме цю партитуру виконував я на гітарі, свою партію в своїй редакції, а диригували і підготовлювали цей концерт тоді з народним оркестром Сергій Радзецький спочатку, а згодом через 6 років і Дмитро Радзецький. На всіх концертах, на своїх сольних майстер-класах згадую ту історію ненависті до народного оркестру, яку ми потім згодом, саме виконуючи і Вівальді також, і різну музику, яка вже руйнувала той характерний народний репертуар, ми зруйнували і свою ненависть до народного оркестру. Після того, як Сергій поступив на навчання в Київ у 2003-2004 роках, він виконував усі 3 частини цього концерту безліч разів, як в Києві, так і в Дніпрі. Можливо, такі концертні виконання на публіці, то це відбувалось разів 7 чи 6, можливо так. Головна ідея в тому, що та музика, яка вже на слуху стільки років, а саме цей концерт Вівальді, він же ж, напевно, звучав у нас вдома ще, коли ми повзали під стіл, вже чули. І ця музика була вже дуже знайома, тому вже легше буде її розучувати з оркестром, ти знаєш всі контрапункти, всі партії, всі підголоски. Пам'ятаю такий маленький елемент, коли дивився відео папиного виконання в телестудії з камерним оркестром. Як мені дуже подобалось, коли камера їде на рейках, а як воно круто вже виглядало. Що я можу сказати? Що це найулюбленіший мій концерт для гітари з оркестром. Тим часом, в 2004 році, коли мені було 15 років, я тільки поступав в Дніпропетровське музичне училище, і одним з творів моєї вступної програми була саме перша частина цього концерту, яку я виконував разом з концертмейстером у перекладенні для фортепіано і гітари. Тоді мені акомпонувала Люба Тітаренко, яка на той момент вже навчалась в Дніпропетровському музичному училищі. Ця версія представляла собою трошки облегшену версію першої частини Вівальді для того, щоб я, 15-річний, міг виконати цю партію. І партія фортепіано також була трошки облегшена. І саме тоді, в підготовці до моїх вступних екзаменів, ми зробили ось цей аудіозапис. У 2008 році, коли я випускався з училища, я так само на екзамені з диригування виконував з оркестром народних інструментів першу частину цього концерту з батьком у якості соліста.
Окрім цього, ми часто виконували другу частину цього концерту в транскрипції, яку зробив батько, саме для соло класичної гітари. І в цій транскрипції гітара виконувала повноцінну функцію солюючого інструменту, яка виконувала і мелодію, і всі ноти, які виконує оркестр. Коли з моїм переїздом в Київ ми з Сергієм почали активно концертувати і створювати нову нашу спільну програму в якості дуету, на одному з найперших концертів нашого дуету в 2011 році в Києві ми спробували виконати другу частину цього концерту у доволі дивний спосіб. Сергій грав партію соло-гітари, а я виконував партію усього струнного оркестру за допомогою моєї 10-струнної міді-рац-гітари. Досі пам'ятаю, як це було важко з технічної точки зору, адже можливості гітарного синтезатора далеко не захмарні. Виявилося так, що це виконання стало першим і останнім експериментом з цим твором в такому форматі. Запис цього концерту в цей раз я поставив собі за мету, адже особисто я жодного разу не виконував цей концерт повністю і з оригінальним складом. І я, як справжній перфекціоніст, повністю узяв на себе запис кожного інструменту, зведення, мастеринг, монтаж відео і так далі, що насправді виявилося доволі цікавою і корисною роботою. Запис абсолютно усіх інструментів був зроблений виключно на одні і ті самі мікрофони Sontronics. Також для запису я використав доволі практичний і портативний рекордер Zoom LiveTrack L8. Зведення і майстеринг я робив у програмі Logic Pro X. Увесь процес запису і зведення проходив у нашій творчій майстерні «Кора» в Національному центрі Олександра Довженка з жовтня по грудень 2022 року. Виключенням став тільки запис клавесиною доволі громісткого інструменту, який ми записували безпосередньо у Варвари Турти вдома. О! Що, серйозно? Красавець! Для запису соло-гітари я використав класичну гітару Aria C80 і струни Savares Alliance Corum. Запис окремо кожного інструменту, який не має оркестрового відчуття разом з іншими оркестрантами, річ доволі специфічна. Адже під час одночасної гри оркестру з диригентом оркестранти вибудовують загальний баланс звуку тут і зараз, і банально грають разом, роблять уповільнення, зняття звуку тощо. Ізольований запис кожного оркестранта окремо нівелює це явище. Не кажучи вже про дублювання деяких партій в унісон задля відтворення повноти звучання перших скрипок, других скрипок, віолончелей. І ось тут для мене в певній мірі був виклик, як для звукорежисера. Як відтворити у звучанні кожного окремо записаного інструменту відчуття повноцінного, злагодженого оркестру. На пошук цього пішов майже місяць, але тепер з гордістю можу сказати, що це вдалося. І робилося це не за рахунок зміни звуку інструментів або якихось синтетичних обробок, а виключно завдяки балансу, акустики і еквалізації. І безпосередньо розкажу про музикантів, які допомогли мені з записом цього концерту. Ігор Завгородній – один з найкращих скрипалів України, неординарна персона в музичних колах України. Ну, хай буде так. Композитор, який, окрім академічної музики, пише ще доволі експресивні пісні з електрогітарою. Один з випусків нашого з Максимом Коломійцем «Кара Late Night Show» був з Ігорем в якості гостя. І цей випуск доволі яскраво дає уявлення про Ігоря як скрипаля і композитора. Нема. Євгенія Дячук. Віолончелістка з Києва, яка проявляє себе у багатьох жанрах, починаючи від старовинної і класичної музики і закінчуючи етно, джазом, роком і електронною музикою. Ого. З Женєю я співпрацюю вже більше 8 років. Вона постійний учасник нашого українського імпровізаційного оркестру.
А також в 2015 році вона прийняла участь разом зі мною, Сергієм Радзицьким і музикантами Океан Ельзи Мілошем Єлічем і Денисом Глініним в нашому великому мультимедійному проєкті «Avant Floyd», який проходив в Київському планетарії і в якому ми виконували свої авторські фантазії на музику Pink Floyd. Варвара Турта, професійна клавесинистка з Києва. З Варварою я познайомився в 2015 році на перших етапах створення і репетиції проєкту Влада Троїцького «Нова опера», у складі якого ми тоді створювали оперу «Коріолан». І після того на багато років наші творчі шляхи не перетиналися, аж до моменту запису цього концерту. І коли я розпочав пошук виконавців на клавесині, то багато хто радив мені звернутися саме до Варвари. Назар Стець – один з найкращих професійних українських контрабасистів, який, окрім великої майстерності у будь-якому жанрі і стилі, ще і концертує сольно, так і з багатьма оркестрами і колективами. Це було геніально, але і далі. Вперше з Назаром я співпрацював у 2016 році, коли я організовував великий триденний фестиваль музики Еріка Саті. І Назар грав у складі оркестру «Армонія Людус» під керівництвом Міхаїла Менабде. Ми виконували оркестрові твори Еріка Саті. Назар також неодноразово виступав з концертами в нашому арт-клубі «Кора», а також в 2020 році ми зробили з ним спільний сет імпровізаційної музики в нашому «Кора Late Night Show». Мені дуже важливо було зробити цей запис концерту Вівальді, тому що це був ще не закритий гештальт в моєму творчому житті. І не кажучи вже про те, що мені було цікаво, як це можна створити самостійно, записуючи кожен інструмент окремо, і досягти максимального повноцінного живого звучання оркестру. Так само і запис відео, так само і запис цієї невеличкої відеорозповіді про цей концерт, як він створювався. І, звісно, я дуже вдячний всім музикантам, які допомогли реалізувати мені цей проект. В цей час, коли я працював над цим записом, над цим концертом, я в черговий раз запевнився в тому, що наскільки важливе мистецтво, музика, культура, і це нас наповнює, це нас відновлює і це нас відроджує.